Водії приміських автобусів систематично відхиляються від маршруту. Замість визначеної зупинки на автостанціях, що на околицях обласного центру, нерідко нехтують цим правилом. А відтак курсують центральними вулицями і створюють незручності для автомобільного руху. У міському ДАІ, кажуть, найбільше порушників з Галицького та Богородчанського напрямків. Відхилення це можна спостерігати ззаді бувшого Пивзаводу, значить Богородчанський напрямок зупиняється, Галицький напрямок, з Галича напрямки заїжджається в центральну частину міста, це біля магазину «Турист». І можна спостерігати ще біля на вулиці Січових Серців Чорнового. Цього року за відхилення від маршруту руху притягнено до відповідальності майже 70 водіїв. Однак санкції їх не зупиняють. Дане порушення карається лише незначним адмінштрафом. Його розмір ледь перевищує 30 гривень. А коли справа доходить до складання протоколу, водії власні дії пояснюють неоднозначно. Тому що люди попросили, кай ми спішимо. Я сюди поставлю блокпост, поставлю, ніде сюди не приїду. Питань немає, ви так і зробимо. Пане Олексій, на перший раз. Добре, дякую. Обмежимо це усне зауваження. Добре. Це, щоб більше не відхиляти. Все, більше не будуть робити. До встановленого маршруту приміські автобуси нерідко скеровують інспектори ДАІ під час патрулювання вулицями Івано-Франківська. Справилися вже біля туристу, практично вже немає їх там, однак час від часу спостерігаємо. Бачу, наші патрулі, вони зразу вже знімають таблички, з'їжджають з даного місця. Уже незабаром міськвідділі Державтоінспекції мають намір облікувати водіїв приміських автобусів, котрі систематично відхиляються від маршруту. Відомості про порушників спрямують до відповідних інстанцій і клопотатимуть про подальше позбавлення ліцензії на перевезення. У Надвірнянському районі стався вибух у селі Пнів. Люди чули гучний звук, аж дрижали вікна. Чую зрив. Я дуже набагато, моя сестра села, я сі дуже на подлубі, я сама живу в хаті. Думаю, що я, ні, вікна цілі. Як з'ясувалося вранці, в одну з місцевих крамниць хтось підкинув гранату. Оскільки сталося це вночі, ніхто з людей не постраждав. Натомість дуже пошкоджено приміщення крамниці з промисловими товарами. Вирвало ляди залізні, вікно повністю вилетіло, і всередині там я ще не бачила, що пошкоджено. І от споруда оця, що чоловік робив, все поламав. Щастя, що нікого просто не було в магазині, а то деколи ми можемо і допізніше затриматися. На місці події працювали експерти, вони зібрали речові докази і частини вибухового пристрою. За попередньою версією, вибух вчинено з метою проникнення в приміщення для скоєння крадіжки. Відкрито кримінальне провадження за статтями умисне знищення та пошкодження майна і незаконне зберігання та носіння зброї. Є підозрювані, ведеться слідство. Зупинити підліткову злочинність, про шкідливий вплив алкоголю та наркотиків, а також як уникнути криміналу. Над цим розмірковували місцеві студенти та правоохоронці. Вони констатують, небияким подразником криміногенної ситуації нерідко є молодіжне середовище. Саме підлітки можуть легко збитися із правильного життєвого шляху. У 15-річному віці вони виходять з-під опіки родичів і, по суті, розпочинають жити самостійно. Актуальне питання є на сьогоднішній день – це вживання наркотичних засобів, алкогольних напоїв. Дітям довели шкідливість вживання алкогольних наркотичних засобів, продемонстрували фільм на антинаркоманійну тематику. Щороку в Івано-Франківську збільшується кількість злочинів, вчинених неповнолітніми. Лише з початку цього року міліція зафіксувала 18 кримінальних правопорушень. Більше половини з них скоїли так звані приїжджі підлітки. Найбільше серед вчинених ними злочинів – крадіжок та грабіжів. В рамках Днів профілактики підліткової злочинності оперативники кримінальної міліції проводять в навчальних закладах різноманітні роз'яснювально-виховні заходи, які застерігають юнацтво від антигромадської поведінки. У нас колись в школі про це розказували, але було досить багато і нового. Наприклад, про те, як вони впливають, нам розказували тільки про шкоду в загальному, а не про те, як вони конкретно впливають на організм. Я зрозумів, як поводяться ці люди себе, які користуються цією наркоманією, як це запобігти цьому, що не потрібно вестися на різні запропонування. Що ще? Дуже сподобалася зборка автомата, зборка пістолета. Згідно з Конституцією України, до адміністративної відповідальності притягуються неповнолітні, що досягли 16 років. А от за вчинення тяжких правопорушень кримінальна відповідальність настає із 14 років.
Працівники Івано-Франківського міськвідділу внутрішніх справ розшукують мешканця Івано-Франківська Кучера Андрія Богдановича, 1970 року народження. Цю особу розшукують за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Правоохоронці звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце знаходження цього громадянина, з проханням повідомити до міліції за телефонами 75-03-82 або на 102. Керівник Прикарпатської міліції днями під час особистого прийому поспілкувався з майже двома десятками мешканців краю. Начальник УМВС України Івано-Франківській області полковник міліції Віктор Шкутов ретельно вивчав кожну ситуацію, через яку заявники звернулися до нього за допомогою. Ми мали проблему сусідом по межовому спору, який порушив мою земельну ділянку, встановивши свої гроші на моїй земельній ділянці. Я прийшов до начальника обласної міліції Шкутова Віктора Володимировича, який нас добре прийняв і обіцяв нам допомогти в цій справі. Найчастіше людей, які прийшли на особистий прийом до керівника обласного управління внутрішніх справ, турбував хід розслідування конкретних кримінальних проваджень. Також були звернення щодо невирішених конфліктів з сусідами, з питань забезпечення охорони громадського порядку в населених пунктах, де вони мешкають, а також щодо кадрових питань та інше. Віктор Шкутов уважно вислухав кожного з заявників та відразу ж відреагував безпосередніми вказівками підлеглим щодо вирішення питань, які є в компетенції органів внутрішніх справ. В інших випадках громадянам було надано консультативну допомогу. 33-річний житель Хмельницька приїхав до обласного центру Прикарпаття на початку квітня та впродовж цього часу вчиняв крадіжки. Як правило, він проникав у приміщення офісів шляхом відважування вікон та викрадав різноманітну техніку. Ті самі речі ви винесли з даного магазину? Ноутбук. Все. Де ноутбук? Де ви намагались його подальшому реалізувати? На місцевому ринку. З'ясувалося, що затриманий вже має досвід кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Зараз йому знову оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Вилучено комп'ютерна техніка, мобільні телефони. На даний час проводяться слідчі дії, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу арешту. Підозрюваним у скоєнні даних злочинів міра покарання передбачається від 3 до 6 років. Тим часом правоохоронці перевіряють причетність затриманого до інших злочинів як на Прикарпатті, так і на Хмельниччині. Батальйон міліції спеціального призначення «Івано-Франківськ» – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися. У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України. Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей. Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали. Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід. Грошове утримання бійців у спецбатальйоні «Івано-Франківськ» від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, телефон 79-02-20, код Івано-Франківська 0342. А також можна звертатися у міськові відділи внутрішніх справ за місцем проживання. У діда Василя із Хом'яківки почався сезон. Цієї весни фірман сподівається заробити немалу копійку. Каже, нарешті весна потішила погожими днями. На селі черга виснування городів. Роботи у водіїв кобили – непочатий край. Треба розвести людям картоплю на поля і зробити рівненькі ряди. Порожняком їдем, звозив картоплю на город. Сусідове.
На звороті діда Василя зупинили інспектори ДАІ, щоб попередити про небезпеку їзди на гужовому транспорті без світловідбивачів, а разом з тим подарувати новенькі блискучі знаки. А як воно все кріпиться? І так воно має себе. Так, а то треба гріти, чи так воно слухає. Я сам це розумію, що я їхав на дорогу вечір, то значить я маю, аби мене виділи, що я це. Вже 28 років фірманить Вуйко Іван. Про те, що на возі і ззаду, і спереду мають бути катафоти, добре знає. Начувався пригод, які траплялися в інших селах, тож намагається бути обережнішим. Для кращого розпізнавання фіри у темну пору доби навіть чіпляє по декілька знаків для своєї ж безпеки. Щоб не порушувати там, як кажуть, щоб були світлоотражателі, щоб якщо вночі в'їхати. Щоб не попасти в якусь аварію вночі, там, то щоб їдеш фіру, треба, щоб якісь світові отражателі були. Вже машина їде і орієнтується шофер. Що. Таку акцію інспектори ДАІ проводять щорічно. Катафоти роздають водіям гужового транспорту за кошти спонсорів. І наше завдання сьогодні є попередити водіїв, щоб в першу чергу дотримувалися правил дорожнього руху, обладнали вози катафотами, оскільки на городах триває до пізньої пори робота, і щоб не створювати аварійну ситуацію. Звичайно, ми не забезпечимо всі підводи, але ми звертаємо увагу на необхідність проведення такого заходу. Такі ж акції відбуватимуться впродовж весняного періоду у всіх районах області. Повторно – восени. Інспектори наголошують, водії гужового транспорту несуть таку ж відповідальність за допущення правопорушень на дорозі, як водії автомобілів. Тому попереджають не сідати на фіру у нетверезому стані. В одній з квартир селища Ворохта днями виявили мертвим її 28-річного господаря. Як з'ясували працівники слідчо-оперативної групи міліції, які негайно прибули на місце події, потерпілий напередодні увечері гостював у сусіда однолітка. По гарячих слідах були проведені заходи, в ході яких було встановлено, що наш потерпілий напередодні смерті розпивав спиртні напої із своїм товаришем. Після розпиття спиртних напоїв на вулиці, коли вони направлялися до місця свого проживання, у них виник конфлікт, який згодом переріс у бійку. В ході цього конфлікту наш підозрюваний збив з ніг нашого потерпілого, де на лежачому положенні наніс ряд тілесних ушкоджень ногами. Потерпілий після отриманих тілесних ушкоджень добрався до місця проживання. Вранці матір побитого виявила його мертвим. За попередніми висновками експертів, причиною смерті стали травми голови. Вчинення цього тяжкого злочину інкримінується 28-річному жителеві селища Ворохти. Встановлено ряд свідків, які дійсно підтвердили і вказали на місцевого жителя міста Ворохти, описали події, як відбувалися нанесення тілесних ушкоджень. З приводу і за результатами здобутих доказів було прийнято рішення про затримання нашого фігуранта. Підозрюваний ворохтянець затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Висунено підозру за скоєння тяжкого злочину за статтею 121 частини 2. Санкція покарання передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. І на даний час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ МВС України запрошує на навчання. Набір проводиться за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямком правознавство та за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр-спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися у Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. Для абітурієнтів, які бажають навчатися за державним замовленням, обов'язковою умовою є проходження медичної військово-лікарської комісії в закладі охорони здоров'я УМВС в області. По завершенню навчання випускникам вручають дипломи зразка Національної академії внутрішніх справ України, а курсантам гарантується працевлаштування в органах внутрішніх справ. Контактні телефони 52 32 00, 067 50 763 36 або 79 02 73.